врізався у прикордонний пункт. Є загиблі. Водій «Фольксвагена» не впорався з кермуванням та на швидкості злетів у кювет. Опісля автівка врізалася в будівлю недіючого посту прикордонників. Трапилося це у селі Заріччя Старосамбірського району. Під час аварії в машині також були двоє пасажирів. Їх у критичному стані госпіталізували. Проте дорогою в лікарню від отриманих травм вони померли. Натомість водій наразі в реанімації у важкому стані. За цим фактом правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Горе-кермувальнику загрожує 10 років за ґратами. До слова, за минулу добу на Львівщині трапилися понад 40 дорожньо-транспортних пригод. Як попередньо встановили працівники поліції, водій автомобіля «Фольксваген», 27-річний мешканець Старосамбірського району, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не впорався з керуванням.